Інформаційна програма «Вчасно» про головні події краю на цю годину. В студії Мар'яна Лошак, Наталя Болеця. Доброго дня. Близько 80 тисяч закарпатців підпадають під мобілізацію. Таку цифру озвучив головний військовий комісар області Іван Васильцюн. За його словами, це ті люди, котрі у свій час вже проходили військову службу. Мобілізація буде проводитися протягом 45 діб з дня набрання чинності указу. Як зазначив Іван Васильцюн, протягом цього періоду, відповідно до заявок військових, будуть відправляти людей та постачати необхідну техніку. Проте поки що жодних наказів чи розпоряджень в обласному комісаріаті не отримували, тому наразі невідомо, скількох закарпатців готуватимуть до бойових дій. Наразі на полігоні в селі Оріховиця продовжується бойове злагодження солдатів Закарпатського батальйону територіальної оборони. Згідно цього указу, в директиві буде 15 бойових частин і 45 частин, які будуть забезпечувати бойові дії. Які із тих частин, що дислокуються на території Закарпатської області, будуть в директиві начальника Генерального штабу, це нам буде доведено додатково. Що стосується кількості днів проходження служби за частковою мобілізацією? Вона буде тривати до тих пір, поки не буде указу про демобілізацію. Тобто ж ті люди, які були відмобілізовані за першим указом, за другим указом, вони продовжать свою службу і в подальшому. Військові потребують допомоги, зокрема в забезпеченні засобами захисту і передусім бронежилетами. Для спорядження більш як 70 закарпатських військових, котрі вирушили на схід у понеділок, службовці 128-ї гірсько-піхотної бригади віддали всі свої бронежилети, тож зараз потребують їх самі. Серед краян є люди доброї волі, котрі жертвують кошти на придбання бронежилетів, а часом купують засоби захисту самотужки, що не завжди добре, бо більшість таких бронежилетів, як показують їх випробування на полігоні, не придатні для участі у бойових діях. Закарпатські солдати отримали 10 нових бронежилетів. Подарунок корисний, адже захисних засобів бракує. Військові уважно оглядають жилети і виносять вердикт. Для водіїв бронемашин – те, що треба. Проте для участі у військових діях не годяться. Якщо брати якусь задачу определену, то там має бути жилет определеного образця. Тобто, якщо ми беремо, говоримо, блокпост, который осматривает машину, он более должен быть защищенный человек. То есть шея, руки, пах и тому подобное. Есть задачи, которые более боевые, они должны быть мини-грузки и выполняться для боевых задач. Хороший бронежилет – це той, у якому куля тоне, а не завдає небезпечних ударів по пластині, конкретизує військовий. Трапляється, що одні благодійники приносять уживані бронежилети відмінної якості, а інші дарують новенькі, сертифіковані та з першого ж пробного пострілу їх доводиться викидати. І це все гроші. Щоб не витрачатися марно, військові закликають добродіїв консультуватися з фахівцями. Є в закарпатських солдатів і інші потреби, серед яких фінансова. Солдатам батальйону територіальної оборони уже 50 днів не виплачують зарплатню. Ми розуміємо, там проблеми держави у деяких випадках, але якщо тут суто якісь нехтування людьми. Є, наприклад, у мене у зводі люди, які в Ужгороді знімають квартири, які мали там якісь гроші для того, щоб заплатити. Каже, у мене там жінка з дитиною на квартирі, яку я знімаю, я відтерміновую оплату. Тобто, отакі болючі питання. Проблеми з грошовим забезпеченням батальйону справді є, оскільки його діяльність фінансується з резервного фонду Міністерства фінансів. У понеділок була підписана відповідна постанова Кабміну, і уже в четвер гроші повинні надійти на картки солдатів. На Закарпатті виплатили допомогу сім'ям полеглих на сході захисників вітчизни. Матеріальну допомогу призначили військовим родинам військовослужбовців, які загинули в зоні проведення антитерористичної операції, повідомили обласні адміністрації. Сім'ям померлих мобілізованих солдатів виплатили по 100 тисяч гривень. Крім цього, через програму «Турбота» грошову допомогу одержали майже 100 закарпатських військовослужбовців. Кожен з них отримав по 35 тисяч гривень. На Виноградівщині може з'явитися новий дитячий садок. Село Дротинці, яке налічує 2000 мешканців, дуже потребує дошкільного навчального закладу. Адже близько 300 дітей у селі не мають можливості відвідувати садочок. Відтак батьки змушені виховувати їх вдома.
Кілька років тому в Дротинцях розпочали реконструкцію будівлі для дитячого садка. Утім, через відсутність належного фінансування роботи заморозили. Керівник краю під час робочої поїздки у Виноградівський район пообіцяв зарадити цій проблемі. З державного бюджету пішло 583 тисячі в 2013 році. До того, в 2012 році, з бюджету сільської ради виділено було 300 тисяч на закупку вікон і дверей пластикових. Необхідно для завершення дитячого садка нам близько 2 мільйонів 600 тисяч. Для того, щоб до повного завершення мається на увазі і другого поверху. Але для того, щоб завершити перший поверх і запустити як мінімум три групи, треба хоча б 1,5 мільйона, 1,7 мільйона гривень. Якщо у нас буде така можливість, то при розподілі вільних залишків з обласного бюджету ми віднайдемо близько 500-700 тисяч гривень, можливо, для того, щоб в цьому році розпочати роботи і наступний рік вже завершити ці роботи. «Допоможи ближньому» – благодійну акцію для сімей, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, провели в Ужгороді. Доброчинний збір одягу та взуття для малозабезпечених ініціювали представники міської соціальної служби та фонду «Бути добрум». За два тижні небайдужі містяни передали активістам близько 800 кілограмів речей для дітей і дорослих. Більше про акцію знає Антонія Регіці. Пані Ольга – мама-одиночка, виховує 4 дітей віком від 5 до 15 років. Жінка каже, в умовах кризи багатьом родинам складно забезпечити всім необхідним і одну дитину, не те, щоб кількох. Тож можливості отримати таку матеріальну поміч багатодітна мама зраділа. На сьогоднішній день дуже великі ціни, вистачає зарплати, щоб дітей приодіти або прикормити, приодіти з одного-двох вистачає. А так, щоб то і то, не вистачає ніяк. Благодійний фонд «Бути добру» організовано місяць тому. Перша акція фонду вже доволі успішна. Це проходило на протязі 2 тижнів десь. І люди, які володіли інформацією про те, що буде проводитися така акція, принесли досить велику кількість речей. Десь в загальному тут десь 800 кілограмів. До акції приєдналося більше сотні небайдужих. Їхня допомога суттєва, кажуть організатори. Проте недостатньо, аби допомогти всім, хто цього потребує. В банку даних сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, є понад 600 сімей. А на цю акцію ми запросили ті сім'ї, котрі були під соціальним супроводом Ужгородського міського центру соціальних служб у 2013 році. В даний час плануємо, що візьме участь і допоможемо близько 200 сімей. Сім'ї малозабезпечені можуть прийти і вибрати собі речі відповідно до віку їхніх діточок і потреб. Протягом 2 днів малозабезпечені ужгородці мали змогу одержати одяг та взуття для своїх рідних. Третій день акції відбудеться в п'ятницю на вулиці Ужанській. Організатори роздаватимуть необхідні речі ромам. З липня цього року змінилася система виплат при народженні дитини. Відтепер, незалежно від того, перша це вагітність, друга чи третя, українським жінкам за народження дитини платитимуть трохи більше 40 тисяч гривень. Разом з введенням уніфікованих виплат на немовля скасовано допомогу по догляду за дитиною до досягнення нетрирічного віку. Про плюси та мінуси змін у нарахуванні соціальних виплат для дітей, народжених до 1 липня та після, дізнавалася Наталя Гузєєва. З липня 2014 року допомога при народженні дитини та на догляд за нею до досягнення трирічного віку об'єднано в один вид. Відтепер сума виплат не залежить від того, скільки дітей народилось в родині. 1 липня допомога, яка виплачується при народженні дитини, буде складати 41 280 гривень. Ця допомога буде розстрочуватися на 3 роки. Перша виплата – це 10 320 гривень. А інші 36 місяців це буде рівними частинами мамочка отримувати 860 гривень в місяць. Молоді мами, які народили першу дитину, від нововведень виграли, адже отримуватимуть на 10 тисяч гривень більше. А от ті батьки, у яких народилась друга чи третя дитина, ні, оскільки сума виплат встановлена з 1 липня, значно менше від тих, що виплачувалися до кінця червня. При теперішніх цінах, як коляска там 3,5 починаючи, кроватка 1000 без матрасика, а одежа взагалі і харчування. Якщо ще на штучному вигодованні, то взагалі важко. Встановлено і новий спрощений список документів, необхідних для призначення допомоги при народженні дитини. Для цього необхідно написати заяву в органи соцзахисту, пред'явити паспорт та
надати оригінал та копію свідоцтва про народження дитини. Час догляду за дитиною зараховується до трудового стажу. Держава буде сплачувати єдиний соціальний внесок, тобто управління соціального захисту населення за таких мам будуть сплачувати до органів пенсійного фонду єдиний соціальний внесок, і цей період буде зарахований до страхового стажу пенсійного. Тобто це буде все враховано. З 1 липня допомога по догляду за дитиною до досягнення нею 3-річного віку розміром 130 гривень припиняється. Здійснюється лише щомісячна виплата 860 гривень. При цьому розмір раніше призначеної допомоги не переглядатиметься. Тобто, якщо дитина народилась до 30 червня 2014 року, виплати проводять як раніше. Кухар-кондитер, бармен-офіціант та продавець. На цій спеціальності триває вступ до Ужгородського професійного училища торгівлі та технологій харчування. Навчатись у цьому закладі зможуть 180 студентів і всі вони отримуватимуть стипендію. Наразі 90% місць в училищі вже зайняті, але в охочих вступити до кулінарного училища ще є остання можливість подати документи. Про умови вступу далі наші кореспонденти. Абітурієнт Валентин – майбутній кухар-кондитер. Хлопець каже, дуже полюбляє готувати, тому вибір професії та навчального закладу не викликав у нього складнощів. Почав готувати десь у 8 років. Готую для батьків, для сестри. Найбільше полюбляю готувати десерт. Після навчання в цьому навчальному закладі я хотів стати професійним кухарем і відкрити свою справу. Пані Тетяна каже, її син – представник третього покоління в родині, що обрав за професію куховарство. Адже і вона, і бабуся – теж кулінари. Сьогодні вони втрьох готують страви для весіль та бенкетів. А починав Валентин із зовсім простої страви, коли йому не виповнилось і 10. Перша страва його була – це сирники. Я йому мало допомагала. Вони вийшли хороші, тільки мало пригорели. Наразі в Ужгородському училищі торгівлі та технологій харчування прийняли 165 заяв на вступ. Всі бажаючі, хто хоче отримати освіту кухара-кондитера, бармена-офіціанта чи продавця, мають останній в цьому році шанс подати всі необхідні для цього документи. Це однозначно атестат про повну загальну освіту або про базову, якщо то є після 9 класу. Це є медична довідка, це є 6 фотографій, це є довідка про склад сім'ї, про місце проживання. Однозначно це є копія паспорту, ідентифікаційного коду або, якщо після 9 класу, то є копія свідоцтва про народження. Певні категорії абітурієнтів мають переваги при вступі. Вони зараховуються до училища поза конкурсом. Це є діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. На даний момент, якщо брати загальну кількість уже учнів, які подали документи, то відсоткова ставка цих дітей, які користуються пільгами, вони складають приблизно на сьогоднішній день 8-10%. Найбільш популярною спеціальністю серед абітурієнтів училища є кухар-кондитер, стверджують члени приймальної комісії і зазначають, практично всі їх випускники після отримання освіти працевлаштовуються. Для цього між закладом та роботодавцями укладені договори. Це вся інформація на цю годину. Більше розкажемо, покажемо у вечірньому випуску 19. Я бажаю вам гарного дня і на все добре.